Мої вітання в ефірі Live Studio, і цю годину починаємо з такої інформації. А саме з підсумків листопада від Державного будівельно-архітектурного контролю Одеської міськради. А це 69 перевірок і штрафи на 2 мільйони 700 тисяч гривень, повідомляє очільник даного управління Олександр Авдєєв. Серед них, серед порушень зафіксовано чимало фактів самовільного будівництва, внесення недостовірних даних, а також зведення мансард у центрі міста, прибудов і реконструкції без документів. Зокрема, серед фактів перевірки незаконні будівельні роботи продовжуються на італійському бульварі 7/9. Тут приватне підприємство володіє будівлею, об'єктом культурної спадщини місцевого значення, і вони вже двічі штрафовувалися управлінням. Перший раз на суму майже 100 тисяч гривень, і наразі цей штраф оскаржується порушником. А друга позапланова перевірка була в листопаді, штраф у 880 тисяч гривень, однак наразі роботи не зупинені і продовжуються на рівні другого поверху. Нагадаю, мова йшла про саме об'єкт культурної спадщини місцевого значення, це особняк на італійському бульварі 7/9. Далі переходимо до іншої новини. Отже, екс-президент Віктор Янукович подав свій позов проти Верховної Ради не у той суд, що може свідчити про штучну зміну підсудності цього позову. Так вважає представниця парламенту в Конституційному суді Ольга Совгиря. І цю новину обговоримо із політологом з нами на прямому зв'язку. З нами вайбером Олексій Якубін, політолог. Вітаємо вас, Олексію. Дякую, вітаю, що долучилися. Дякую. Так, доброго дня. Доброго дня. Отже, говоримо про Януковича. І чи дійсно він подав свій позов до Верховної Ради не в той суд? Чи це мала місце необачність? Чи це маніпуляція? Якось вважає Ольга Совгиря. Саме, можливо, це свідчить про штучну зміну підсудності цього позову. Як ви вважаєте? Ну, дивіться, я думаю, що захист Януковича тут насправді вибудовує різну стратегію, і наскільки я розумію, вони в тому числі, коли обрали саме таку стратегію, тут якраз є розрахунок на те, що все рівно ця справа почне розглядатися, і далі можна буде так чи інакше апелювати до того, що цю справу відкрили. Да? Тобто тут, мені здається, для захисту Януковича ключовий якраз момент пов'язаний з тим, щоб в цілому розпочати ці процеси. Да? Тобто, ну, таки, сторона захисту, наразі ми бачимо, вона обирає найбільш, скажімо так, оптимальний, як вони вважають, спосіб для цього. Тобто, знову таки, якщо говорити глобально, то, на мою думку, все рівно тут питання залишається відкритими от по цій справі, в якому форматі. Ну, тобто, минуло більше 7-8 років, і ми розуміємо, що за цей час вже у нас відбулися два зміни президента, тобто був Порошенко, тепер Володимир Зеленський. І якщо говорити от в такому ракурсі, то мені складно собі уявити, щоб рішення якимось чином могло, знаєте, ці роки обнуліть і повернути нас до точки 2014 року. Тобто, мені все ж таки здається, що тут те, що зараз робить сторона захисту Януковича, вони просто тим самим хочуть черговий раз привернути увагу до цієї справи, можливо, і використати її для певних, ну, коли вони будуть апелювати в європейських інстанціях, так, можливо, і в Європейському суді з прав людини, і в інших. Тобто апелювати до того, що, бачите, в Україні йде справа, і безпосередньо робити референс до цієї справи. Да? Тому що, щоб сказати, на мою думку, наразі, ну, поки що, я просто не бачу тут, окрім оцієї ключової цілі, я не бачу тут, які могли бути інші, скажімо так, плюси, які б Янукович від виграшу, умовно, такої справи міг би отримати. Тобто, мені здається, що тут ключовий момент – це все ж таки оці баталії, які у нас ідуть, навіть в першу чергу, в європейських судах. Тим паче, що ми бачимо, що подібну тактику з приводу європейських судів у нас використовують інші політики. Дивіться, зараз, наприклад, низка справ, які подавав Віктор Медведчук, розглядається саме в європейських судах щодо санкцій, да, і оскарження цих санкцій. Тобто, з розрахунком, що якщо там далі будуть відбуватися процеси там щодо їх перегляду, то вдасться і тут потім ставити під сумнів ті рішення, які приймалися.
Олеся, як думаєте, якщо саме досягнеться ця ціль Януковича, то яким чином може виглядати Україна в очах міжнародної спільноти? Дивіться, тут дуже ключовий нюанс, що, в принципі, я дуже частково про це говорив, що уряди, які пізніше прийшли, і президентські вибори, вони світовим співтовариством були визнані як легітимні. І відмінити це вже навряд чи вдасться. Да? Тобто, тому що приймалися відповідні міжнародні договори, і відбувалися домовленості, перемовини. Тобто, грубо кажучи, тут проти самої, скажімо так, справи, да, в контексті якоїсь такої радикальності, грає той факт, що вже 7-8 років, ну, відбулася, як ви знаєте, подієва легітимація всіх подій, які тоді відбулися, зміни влади. От чому я кажу, що, на мою думку, можливо, у захисті Януковича тут розглядають для себе ключову все ж таки ціль, саме безпосередньо пов'язану з тим, щоб потім використати ці моменти в європейських судах. Добре, я вам вдячна за ваш фаховий коментар і продовжуємо слідкувати за подіями навколо цього. Отже, політолог Олексій Якубін, нагадаю, сьогодні зранку з'явилася інформація про те, що екс-президент Віктор Янукович подав свій позов до Верховної Ради не в той суд. Що має на меті президент-зрадник? Ми почули від політолога його фахову думку. І далі робимо невеличку паузу, потім до ефіру пристане моя колега Ольга Голодова. Дочекайтеся.